М4 Ready – це потужний інструмент рекрутингу нових служителів для нових церков. Ми мріємо створити рух утворення нових церков та зрощуємо нових лідерів для цих церков. М4 Ready – дуже класна, крута, сильна платформа для молодих лідерів. Для мене це велике благословення – будь тут, якщо ви ще не тут. Друзі, плануйте, дізнавайтеся. Гарна платформа для того, щоб Бог щось робив через вас велике. Ми повинні приймати виклики Ісуса до кінця свого життя. Навіть якщо ми втомлені, навіть якщо ми десь якісь проблеми, ми маємо завжди служити, хотіти, горіти. Створення нових церков – це те, як Дух Святий вів апостолів для того, щоб розповсюджувати Євангеліє.